Наш ефір триває. Хочу нагадати нашим глядачам, що впродовж години ви можете телефонувати нам у студію за телефоном 0800 50 13 66. Дзвінки безкоштовні. Олесь Доній – ідеолог, президент Центру досліджень політичних цінностей, телеведучий, журналіст, український політик, громадський і культурний діяч, народний депутат України 6-го та 7-го скликань, закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка, історичний факультет, народився у Києві. Пане Олесі, моє вам вітання. Вітаю. Якщо не помиляюсь, у серпні цього року вийшла ваша книга, так? Так, 13 серпня. Трансформація української національної ідеї. І наразі ви майже кожного дня її пропонуєте всім українцям їздити по містам України. Скажіть, будь ласка, що ви хотіли донести в цій книжці? Що це взагалі? Ну, розкажіть про неї. Перше, дякую вам за увагу, бо на мій особистий погляд, власне, чому я започаткував цей процес, до якого долучились кілька структур. Мені приємно назвати, окрім нашого Центру дослідження політичних цінностей, це є Національний форум трансформації України, і останнім часом долучився ще Міжнародний фонд відродження, який зрозумів, наскільки важлива ця дискусія в Україні. От в чому вага цієї дискусії? У нас щось не так відбувається в Україні, це не мені вам розповідати. Я думаю, що кожен другий з ваших учасників цих телевізійних програм про це може говорити, про це розуміють наші глядачі, громадяни України. Питання в тому, що в українців є дві відповіді. У всьому погані політики, яких ми ж обираємо, насправді. Так, так. Так? Їх вже 6 президентів, 9 каденцій Верховної Ради, або іноді кажуть, ну, там, якихось інституцій не вистачає. І ми постійно засновуємо. У нас вже там 6 чи 9 лише антикорупційних інституцій нових створено. А результатів? Моя ж гіпотеза, що українці зупинилися в ідеєтворенні. Ми відстали від провідних країн світу, від деяких на 100, від деяких на 502 роки, саме в ідеях. Те, що називається національна ідея. У нас національна ідея, якщо запитати людей, що це таке, ну, хтось каже мова, хтось каже держава. Тобто, і це важливі складові, мовно-культурні і державно-політичні. Але провідні нації світу для власного успіху долучили до національних ідей, а я розумію національну ідею не в етнічному плані, а саме в загальнодержавному. Тобто всі громадяни країни, будь-якої країни, є представниками тієї чи іншої нації, незалежно від мови, релігії, регіонів. І от успішні країни долучили або освіту, або збереження природи, або, наприклад, такі ціннісні речі, як етику самообмеження, іншу етику праці, дуже багато речей до своїх національних ідей. А ми постійно думаємо, що достатньо лише мови і держави. І націоналістичні організації, вони, ну, гасла ж там, от, Україна понад усе, да? Тобто держава понад усе. А те, що держава – один з механізмів, з гвинтиків по забезпеченню щастя для українця, цього в національній ідеї в Україні раніше не було. І я вибудив свою концепцію як 25 сходинок до суспільного щастя. Це абсолютно протилежна піраміда наявним історичним конструкціям, ідеологічним конструкціям, що метою національної ідеї повинно бути досягнення щастя кожного українця. Щоб пенсіонер не плакав, щоб студент не змушений був виїжджати. І це абсолютно інший підхід. І от з цими ідеями я і започаткував процес спочатку конференції, телевізійної програми, потім набралося 30 статей різних авторів для того, щоб видати книжку. І тепер ви праві, їздимо по всій Україні. Це 30 презентацій. Ну, 30 авторів, 30 презентацій. По-перше, це просто красиво. Від Ужгорода до Маріуполя. І до вас я приїхав якраз вчора. Наша команда була в Херсоні, позавчора в Одесі, позапозавчора в Маріуполі, перед тим Біла Церква. Тобто в кожному місті були презентації і жваві дискусії. Скажіть, будь ласка, як кажете, де ми загальмували і коли? Ви дійсно сказали, у нас купа реформ, проти 6 президентів, проти 28 років. Якось ми стартанули, начебто були попереду Польщі, а зараз де ми? Власне, з Польщею це найбільш вдале порівняння, тому що І зараз наші у Польщі. Порядка 2 мільйонів. Та... І шкода, що вчителі і лікарі, ті люди, котрі повинні заробляти більше і отримувати найбільшу зарплатню, це моє враження, люди, котрі нас вчать, так розум, і котрі за наше життя взагалі. Їдуть всі.
всі. От, а у нас отримують найменшу заробітну плату. Я з командою журналістів поїхав кілька років тому до Польщі. Ми проїздили якраз підприємство, де працюють українці. Причому не маленькими, а великими. Там, де працюють порядка 1000 чоловік. 70-80% з них українці. Там навіть на стінах є україномовні якраз написи здебільше вже. Ну, так, сталі польською мовою, а ксерокопії вже україномовні, щоб були зрозумілі. І ми попитали цих людей, з мікрофоном підходили, звідки вони. Це ілюзія, що вони західні України, здебільше центральна Україна. Житомир, Полтава, Вінниця, здебільше люди з вищої освіти, тобто ви абсолютно праві. Люди, які не лише не можуть тут за свою зарплату гідно жити, інженери, не лише, от ви сказали, лікарі, вчителі, були і вчителі, але були і інженери, наприклад, були військові, міліціонери. Окрім зарплати, ще мотивація – це відсутність перспектив тут і наявність там не лише для себе, для дітей та безпека для тих же дітей. Тобто дуже багато різних факторів. Чинників. І якраз в Польщі в мене виникла ідея книги. Вона виникла на конференції, куди нас запросили. Конференція називалась «Три українських революції», і нам співали осанну. Які ж ви українці класні, ви боретеся, студентська революція на граніті, помаранчева революція, Євромайдан. А там було безліч польських політиків, відомих, президенти, депутати, україністи з усього світу. А потім встає поляк на другий день і каже, а як же так, от ви тут 3 дні розповідаєте про ваші перемоги, а у нас перед вашою незалежністю була зарплата на $30 менше, ніж в Україні, а тепер втричі більше, ніж в Україні. Так в чому ваші перемоги? І всі посоромилися відповідати, бо дійсно і справді, ну дивіться, ми боремось, ми цим пишаємося постійно. І що? Наслідками цих перемог користується зовсім обмежене коло осіб, яких називають там політичною, економічною елітою, а загальне українське населення, воно все більше бідує, в порівнянні зі світом. Вона не бідує в порівнянні там, з часами СРСР. Але біда в тому, що за цей час світ пішов набагато далі. Тобто ми можемо пишати, що у нас більше холодильників і телевізорів, і автомобілів, аніж за часів СРСР, це правда. Але за цей час вже вперед вирвалася не лише Польща, а навіть Албанія, яка була найбіднішою країною свого часу в соцтаборі. Моя версія якраз, що це не ці два штампи, які нам зараз намагаються закинути. Ну, от 70 років СРСР, поки совки не вимруть. Ну, по-перше, СРСР будували самі українці. Це як історик можу стверджувати. А другий штамп, що це 300 років Російської імперії. Російську імперію теж будували українці. Більше того, навіть вигадали слово «Росія», слово «Мала Росія», сполучення «Воз'єднання України Росії» вигадали все українці. Я навіть по прізвищах можу називати, хто це зробив. А ось в Москві до цього не здогадувалися, це вигадували самі українці. Тобто вони тоді творили великоросійський проєкт. Все набагато ще глибше. Бо європейські країни, наприклад, ще в 1517 році, тобто на 502 роки перед нами, дійшли до необхідності усвідомлення етики самообмеження. Ну, зокрема, коли Лютер запропонував відмовитись від індульгенції як засіб відкупу від гріхів заможних людей. Таким чином він поставив питання, що повинна бути рівність там, перед Богом людей незалежно від економічного статку. На жаль, в православному нашому світі до цього так і не дійшли. У нас пірамідальна структура лишилася, а вони почали читати Біблію по черзі. Таким чином, вибудовуючи модель демократії, черговості, а у нас лишилась пірамідальна структура. І у нас йдуть до влади для того, щоб збагачуватися, бо пірамідальна структура передбачає, що перед вами повинен падати на коліна і цілувати золотий хрест. Або позолочений. Ну. Найбільш успішні в Європі – це колишні протестантські країни. Я не видумував про зміну конфесійного вибору, це нереалістично. Але про зміну цінностних орієнтирів я видумував. Тому я виписав 25 пунктів настанов собі. Що потрібно зробити кожному з нас, щоб стати успішною людиною і успішною нацією?
ще раз підкреслю, незалежно від мови спілкування, незалежно від походження, незалежно від регіону, незалежно від конфесійності або неналежності до будь-якої конфесії. Адже ми і так залишаємо спільнота, бо ми всі громадяни України. От що нам потрібно, як працювати над собою, щоб стати успішною нацією? І з цими пропозиціями я їжджу по країні, запрошую не лише на презентації. Нещодавно був в Маріуполі на форумі єдності, це вже влада запросила, щоб я презентував там власну концепцію цих 25 сходинок до суспільного щастя. Іноді питають, ну от у вас там 25 пунктів, це ж дуже багато. Чи можете ви звести до одного пункту? Неможливо. Можна, от я кажу, можна. Можна, просто ну, очевидно, що дуже багато підпунктів, але останній пункт – це «Будь щасливим». Бо я розумію, що щастя – це індивідуальне поняття, воно залежить там, від здоров'я, від кохання, від стосунків з ближніми. І більше того, наприклад, якщо ми не знаємо альтернативи, то щасливі може, люди щасливі може бути, там, скажімо, в тоталітарних суспільствах, як, скажімо, там, в Північній Європі. Та, от, коли показують фото і відео, там, вони там, трохи сміються і плачуть, коли там, на свого генерального секретаря дивляться. Але я веду мову про суспільне щастя як мету взагалі існування українського суспільства. І, відповідно, це зовсім інша піраміда. Я проаналізував всі попередні етапи, власне, розробив етапізацію української національної ідеї. Романтичний етап перший, потім оборонний, третій наступальний і додав конкурентний. Так от, всі попередні етапи, які були зациклені, і справедливо зациклені, там, на мові, на культурі, потім на державі, на усвідомлення необхідності держави, потім на виборювання держави, ніде не було виписано, для чого ця держава. Держава була фатум. Ну, як в Деколозі ОУН, здобуть українську державу, або загинь в боротьбі за неї. Тобто в тебе два варіанти. Або ти повинен гинути, або ти повинен здобути. А далі що? А що далі? Для чого? Ну, от ми здобули. Я один з тих, хто боровся за державу. Наприкінці 85-х, на початку 90-х. Мета цієї держави. Ну, то наразі багато питань. Що далі? Мета. Так от, українські мислителі перед тим таку мету не ставили, що держава повинна бути для щастя конкретної людини. Ми говорили про загалом. Глобальне таке. Та, про націю. А про щастя конкретної людини не говорили. Тому залишалась більш така російсько-радянська концепція, як це не дивно, те, що їм протаманне. Що людина – це гвинтик, а основне – це от фатум держава. Європейський підхід, що мета – це громадянин, це людина, персоніфікація, гуманізація. Ми говоримо дуже часто, там, політики, громадські чи журналісти, про європейський вибір. А що таке європейський вибір? Люди не дуже розуміють. Тому, наприклад, в деяких там ультранаціоналістичних організацій слово толерантність вважають лайливим. А на ній побудована нинішня європейська цивілізація. Розуміло, що толерантність має межі, вона не безмежна. Але навчитися вгамовувати власну агресію один до одного, це не значить, що припинити боротися проти російської агресії. Навпаки, це збереження власного єства. Тобто відсіч російській агресії потрібно безпечно давати, бо це боротьба за наші права і свободи. Але у себе вдома потрібно навчитися вгамовувати агресію. І цього нас, на жаль, не вміють. І подивіться, що відбулося після останньої президентської кампанії. Ну, в деяких родинах, в деяких дружніх колективах народ пересварився. Лише від того, за кого ти голосуєш. Не зуміли бороти власну агресію. Мова ворожнечі посилювалася. Так от, вміння вгамовувати власну агресію, вміння бути толерантними в своєму домі – це один з принципів європейської нинішньої цивілізації. А ми, коли говоримо про Європу, ми не аналізуємо, на що вона складається. Я проаналізував. Тому я з 25 пунктів взяв і ті корисні з попередніх етапів української національної ідеї, з нашого, з того, що у нас було, але і дуже багато з того, що є в Європі і що до нас не дійшло. Те, що раніше не було елементом української національної ідеї, включно там збереженням природи. У нас мислителі про це не думали. Мови і держави, держава і мови. Добре, а що далі? Та? Я наводив приклад з Гаїті. Є остров Гаїті. Острів Гаїті поділений на дві держави.
обидві держави з романського світу. Тобто, одні були під іспанським пануванням, інші були під французьким пануванням. Тобто, це не таке... Відмінність, як в популярній зараз книзі, там, чому нації занепадають, дуже легко їм порівнювати було США і Мексику. Але одна з англосаксонського світу, протестантського, а інша з католицького, романського. Так от, на Гаїті обидві держави, вони з романського світу. Тільки в одній перемогла революція рабів, а в іншій не перемогла. Не було там революції рабів. Це єдиний приклад, коли революція рабів перемогла Гаїті. Тільки. Тобто боротьба за свободу була начебто. Тільки інших ідей там не було. Тому вони вирізали білих після того. А останнім це вони вирізали ще дерева. Тому якщо ви сфотографуєте, є фото з космосу цього острова, держава Гаїті без лісів, абсолютно лиса. А Домініканська Республіка з лісами. І там в кілька разів більше ВВП на душу населення, добробут більше. І гаїтяни туди тікають. А в Гаїті постійно були авторитарні режими, там Пападок, Бебідок з ескадронами смерті, які називалися Антон Макути і таке інше. Це я до чого веду? Що лише боротьби, яка у нас є, за хороший принцип, недостатньо. Потрібно ще подивитися, що окрім абстрактних принципів, ще повинні бути принципи для щастя конкретної людини, конкретного громадянина, а не лише за абстракцію. Інакше завжди будуть найкращі люди гинути, як Небесна Сотня, а на їхній смерті будуть приходити люди, які будуть знову собі набивати кишені якимись золотими грішми. Пане Олесю, у нас дуже мало часу, на жаль, 2-3 хвилинки. Скажіть, будь ласка, про бюджет навіть не буду вас питати, я переконана, вашу особисту думку знаю. Скажіть, будь ласка, те, що відбувається наразі у фракції «Слуги народу», сьогодні пішла вже перша жінка. Як ви вважаєте, ви згадали цю пірамідальну структуру, Анна Скороход, вона про неї також вчора наголосила у Верховній Раді. Сьогодні вона вже каже про конверти, про 5 тисяч доларів, про зарплатню. Розколюється фракція? Ну, фракція не розколюється. Ви ж бачите, голосування за... З одного боку, мені шкода Зеленського. Тобто 250, там, це ж не 20 людей. Всі вони різні. І як їх? Позавчора Коломойський також його підставив. Це, ну, як Європа взагалі на той фактор, що він каже, від Заходу треба відмовлятися, нам потрібна Росія, давайте в неї візьмемо там 100 мільйонів доларів. Мільярдів, здається. Мільярдів. Тобто, ну, що відбувається? Ну, за 2 хвилини ми не встигнемо це все розв'язати. Невідомо, чи вони це можуть розв'язати. Ситуація дійсно непроста, але фракція контрольована. Бачите, навіть таке контроверсійне голосування, як по землі, воно дало 240 чимось голосів 240. Загалом, 227 з фракції і плюс... 12-14. Плюс позафракційні. Та? Тобто основа все-таки у них залишається. Мені здається, що помилка була зроблена, коли вони не виключили людей, які голосували чужими картками. Тому що, подивіться, ну зараз фракції начебто, боюсь помилитися, тому що був зараз в регіонах на презентаціях, але виключили 2 людей, та? Здається, Шламов, Полякова і Скороход. Та? Аргументація не те, що вони щось зробили погано. Аргументація за критику і не таке голосування. Будь-який депутат має право на самостійне голосування, згідно закону, і він нічого не порушує, якщо він голосує не так, як фракція. Натомість голосування чужими картками – це порушення законодавства. І от тут, подивіться, виявилося, що самодостатнє голосування, самостійне голосування виявилося достатнім для виключення, а порушення закону, яким є кнопкодавство, там теж 2 людини, до речі, порушували, та? Сказали, що це ми вибачаємо, що це покритикуємо. Ну, Яременко залишився. Єременка теж не порушення закону. Ну, там питання висловів, але не порушення. А от кнопкодавство було порушенням закону. Забув. Я формаліст більше. Да? Кожна з нас має право на власну думку. І депутат на право на власне голосування. Після того його можна підтримати виборця. Це їхнє право. Це теж право. Да? Але право голосувати – це є у кожного депутата. Ми повинні це розуміти. Натомість ми повинні вимагати дисципліни. Ми не можемо вимагати від них, можемо
пропонувати, можемо хотіти, щоб вони голосували, а вимагати – ні, це його особисте повноваження, як голосувати. Натомість вимагати, щоб вони були присутніми в залі і брали участь в законодавчому проєкті. Процесі. Ми маємо право. Та? Щоб вони не порушили закон Кнопкодавства. Ми маємо право. Щоб не було порушення законів, зокрема, у народних депутатів, немає права, крім викладацької діяльності, права на інші заробітки. Та? А я не знаю, тут очевидно, що треба звертатися до правоохоронних органів, наскільки достовірна інформація Скороход. Але те, що цю справу потрібно безперечно відстежувати при всьому тому, що головний генеральний прокурор виходить з тієї ж політичної сили, очевидно, що він не зможе зараз просто так пройти повз цю заяву. Ситуація непроста, бо за нинішню владу проголосували як за моральніший вибір. Не будемо забувати, чому люди відмовилися від Петра Порошенка. Тому що Петро Порошенко асоціювався якраз з корупційними діями, з пірамідальною системою підпорядкування в політиці, в економіці. І люди голосували інакше. Не тому, що їм подобалось там «Слуга народу» і Зеленський. Зеленського, вони голосували проти Порошенка. Вони голосували проти Порошенка. Тому, звичайно, там поради і бажання не повторювати той самий шлях. Голосували за них, як за інших. Тому моральність, вона важливіша. Для мене завжди етика важливіша, ніж політика. Моральність, вона важливіша за політичний погляд. Політичні погляди можна підкоригувати і, зрештою, невідомо, хто правий. А моральні речі, вони набагато важливіші. Саме вони можуть або дати успіх суспільству, або його зруйнувати всередину. Пане Лесю, дуже шкода. Проте ми маємо з вами сьогодні прощатися. Я буду дуже рада вас бачити на наступному нашому ефірі. Приходьте до нас ще в гості. Нагадую, що гостем нашої програми був журналіст, був політичний, культурний, громадський діяч, був політик і голова Центру досліджень політичних цінностей Олесь Доній. Залишайтесь з нами. Нагадую, що ця програма важлива про зустрінемось одразу після коротенької реклами. Не перемикайте.